Навчання Збройних сил України розпочалися о 10:30 і тривали близько 2 годин. Згідно з умовною ситуацією, плацдарм на узбережжі Азовського моря захопив морський десант супротивника. Його мали знищити підрозділи морської піхоти спільно з іншими військами Збройних сил України. Про це розповів головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. За його словами, спочатку авіація завдала ударів по пункту управління та системі протиповітряної оборони сил супротивника. Цей сценарій був один із таких, який може бути. Звісно, не хочу, щоб він був, але це сценарій бойовий, скажімо так. Навіть на сьогоднішній день досягли певного рівня взаємосумісності. І от те, що сьогодні офіцери НАТО працювали в штабах, і працювали не просто спостерігачами, вони працювали на штатних посадах. Те, що їхні підрозділи приймали участь в наших бойових порядках, це для мене, я вважаю, дуже-дуже велике досягнення. Це, перш за все, і крок до НАТО. Це крок до НАТО, ну і по-друге, це... Для нас досвід, для них досвід. Ми вже, принаймні, при цих навчаннях розуміли, що їм також цікаво, як воно відбувається, як тренуватися разом з хлопцями, які мають неабиякий бойовий досвід. Тому я буду, мабуть, всі зусилля прикладу для того, щоб на наступний рік ще збільшити такий процес. Валерій Залужний каже, згідно з легендою навчань, розгром ворога завершила батальйонна тактична група бригади морської піхоти, підсилена військовими країн-партнерів – піхотного полку Збройних сил Великобританії та амфібійного полку Збройних сил Швеції. Я з англійської команди. Для мене це велика честь працювати з українськими солдатами. Я вважаю, що вони великі професіонали. Я вважаю, що вони відпрацьовують свої навички. Для мене було новим, і тут я вперше побачив, як на професійному рівні організована робота, чітка стратегія. Для нас все зрозуміло. Складнощів комунікації між нами немає, тому що солдати є солдати, всюди однакові. Навіть якщо якісь слова з англійської невідомі для них, я підбираю більш прості. Щодо сил та обладнання, все як треба. Наша задача була в складі батальйонної тактичної групи разом з іноземними партнерами, які надавали нам допомогу, провести контрнаступальні дії проти противника і вийти на рубіж протидесантної оборони, бути в готовності обороняти узбережжя від висадки морського десанту противника. Що стосується нашої техніки, яка є не новою, але іноземні партнери були здивовані можливостями нашої техніки, як вона проходить перешкоди, як вона може здійснювати висадку, вести вогонь на воді. Також знайомлювалися з нашими зразками зброї, з їхніми. Всім пішло на користь. Понад пів тисячі військовослужбовців, понад 50 бойових машин та артилерії та близько 20 катерів, літаків та гелікоптерів взяли участь у сьогоднішніх батальйонно-тактичних навчаннях. Відбулися вони в межах стратегічного командно-штабного навчання «Об'єднані зусилля 2021» та мали винятково оборонний характер, сказав головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Герман Дубінін, Владислав Кищук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.